Спортом я почала займатися в 12 років в місті Калуші, в тренера Юрія Олексійовича Кирилова, це був мій перший наставник. Ми займалися на базі 3-ї школи. В 11 класі я поступила в Львівське училище фізичної культури з братом. Він поступив на 8 клас, я поступила в 11 класі. Ось там ми вчились. Тренувалась. Потім я поступила в університет франківський наш імені Василя Стефаника. Стереотипи – це правда, тому що нас всіх, якби, от хтось там думає, що борчині, вони там великі, здорові, такі всі чоловічо подібні. Але насправді є дуже красиві дівчата, навіть, ну, будемо говорити взагалі про боротьбу. Жіноча боротьба, греко-римська, тобто вільна і греко-римська – це чоловіки, але є така боротьба, як самбо і дзюдо. Навіть зараз найкрасивішою спортсменкою Олімпійських ігор визнано нашу українку Дарію Білодід. Тобто, коли тобі генетично закладена краса, ти її нікуди нічим не позбудеш. Взагалі, самі перші мої змагання в моїй спортивній кар'єрі, я тренувалася тільки один місяць, і ми поїхали на турнір до міста Львова. Тоді я стала першою. І вже буквально через 2 місяці я стала призеркою кадетської України. Взагалі дуже-дуже приємно було, я була дуже приємно вражена, і, ну, і в принципі я була дуже задоволена. На той час тільки вільна боротьба, можна було сказати, жіноча починала розвиватися. І, ну, ще не було такої конкуренції, будемо говорити так, як воно є, але вона дуже стрімко виросла. І зараз це дуже такий хороший вид спорту. Чим більше змагань, тим більше ти набуваєшся досвіду. Ось. І я поїхала у 2003 році перший раз на чемпіонат Європи серед кадетів в Севілії, в Іспанії. Я здобула там 4-те місце, на жаль. Я була розчарована, але нічого. Як то кажуть, це тільки був стимул для майбутнього. Ось потім в Болгарії я на наступний рік виступала в місті Албена на чемпіонат Європи також серед кадетів, я 3-те місце здобула. Ось, і потім вже перейшла наша така боротьба в більш старший вік, старший. У 2007 році я стала чемпіонкою Європи серед молоді в місті Белград. І тому хочу відзначити, що цього року наші спортсмени з нашої школи їхали на всесвітні ігри школярів. Троє спортсменів спортивного орієнтування і одна спортсменка з вільної боротьби Христина Демчук. Ми їй передавали естафету, тобто я передавала, дуже підтримувала її. І сказала: Христинка, так як я стала там чемпіонкою, тому бажаю тобі чемпіонства. Вона послухала і зробила все для того, щоб стати чемпіонкою, тому для нас це дуже приємно, ну, так якби це дуже гарний результат. Значить, я була в декретній відпустці. До декретної відпустки я працювала в нашій спортивній школі управління освіти ЮСШ. Я працювала тренером-викладачом. Ну і я відповідно вийшла з декретної відпустки, і якби по рекомендаціях, так як, на жаль, загинув наш директор, який дуже довгий час очолювався школу. Та Петро Михайлович, і він був моїм директором. І, ну, якби по рекомендаціях я пішла працювати директором. Значить, у нас є відділення легкої атлетики, є відділення футболу, відділення спортивного орієнтування, відділення вільної боротьби і відділення хокею. Тому всіх бажаючих, як то кажуть, при нагоді запрошуємо на тренування. Кожне відділення має певний вік набору, тому будемо з радістю чекати на діток, щоб займатися спортом, тому що це, ну, хороший вибір для майбутнього і взагалі для життя, для здоров'я. Звичайно, що у нас є проблема в покритті. У нас є дуже велика проблема, тому що вже криша потребує генерального ремонту. Відповідно, ми хочемо, плануємо, а там надіємося, що у нас є хороша підтримка, нас слухають, нас чують. Ми працюємо з міським головою Андрієм Михайловичем Найдом, нам також допомагає Надія Богданівна Гуш, народний депутат Едуард Петрович Прощук, також депутати міської ради Віктор Гільдачук, Дмитро Вальнюк, Віктор Бербець. Хороші умови, хороший результат. Тому якби оце ми мусимо. І коли в нас є дах над головою і тепло в ножках, то нам відповідно буде комфортніше працювати. Тому нам обов'язково зараз в планах на майбутнє є генеральний ремонт криші для енергозберігання і для, ну, якби
для теплоти такої в залі, тому що коли холодно, воно також некомфортно тренуватися. Плюс у нас ми хочемо зробити покриття оце регелінове для легкої атлетики. Це необхідне покриття, тому що вони там тренуються, ну, відповідно, спортивне орієнтування, футбол, їм також це комфортніше буде. Ну і, звичайно, ми ще чекаємо на передачу обласної ради спеціалізованих шкіл в Калуші, які, ну, тобто вже якби в плані, тому що наші тренери потребують роздягальні, наш технічний персонал також потребує зберігання свого інвентаря і, ну, тобто все, що потрібно для школи, потрібно мати свої кабінети. На жаль, у нас зауч і методист, інструктор-методист, плюс завгосп, вони сидять в котельні, в які просто, ну, неможливо працювати. Ну, але що маємо, то маємо, що мали, то маємо, але надіємося на передачу цього приміщення для того, щоб вже, як то кажуть, спокій, і тренера мали роздягальну, і тобто, щоб вже якось працювалося легше.